Як я ходив на сесію Липецької сільської ради 17 лютого 2021 року. Частина перша. Отже, 17 лютого 2021 року відбулася чергова сесія Липецької сільської ради 8-го скликання. Кілька слів про дві супутні обставини, які передували сесії від 17 лютого 2021 року. Першою обставиною є відтермінування сесії на тиждень. Вона мала відбутися ще 10 лютого 2021 року, однак її було перенесено на 17 лютого 2021 року. Причини перенесення, наскільки мені відомо, ніде у публічному просторі офіційно не оприлюднювалися. Очевидні здогади щодо причин перенесення у цьому відео висловлювати не буду, бо відео записується винятково для фіксації фактів і моїх попередніх вражень. Другою обставиною, що передувала сесії Липецької сільської ради від 17 лютого 2021 року, були громадські обговорення кандидатів на посади старост за створюваними старостинськими округами Липецької сільської об'єднаної територіальної громади. При цьому жодної інформації у відкритих офіційних джерелах з цього приводу, наскільки мені відомо, оприлюднено не було. З відкритих офіційних джерел на момент проведення сесії Липецької сільської ради від 17 лютого 2021 року було невідомо, скільки старостинських округів буде створено у громаді, які села будуть належати до того чи іншого старостинського округу, якими є кандидатури на посади старост. Тощо. Таким чином, 17 лютого 2021 року мала відбутись процедура обговорення і голосування за кандидатів у старости вже під час самої сесії Липецької сільської ради. І, власне, тільки зараз громадяни України, мешканці Липецької сільської ОТГ, мали б довідатися з офіційних джерел інформації про кількість і склад старостинських округів, а також про кандидатури на посади старост. І, власне, щоб стати очевидцем цих вікоповних історичних подій, я і вирішив відвідати сесію Липецької сільської ради. Початок сесії було призначено на 14.00, і я прийшов приблизно за 10 хвилин до відкриття сесії. В приміщенні сільської ради було велелюдно. У коридорах і передпокої стояли і сновигали, розмовляли щонайменше зо 30 осіб. Я привітався зі знайомими і з великим задоволенням поспілкувався близько 10 хвилин з вельмишановним панотцем Іллею Гафичем. Далі ж почалася сама сесія. Як то часто буває, почалась вона із невеликою затримкою. Не о 14.00, а трішки пізніше. Я не зафіксував точний час, але десь близько 14 години 10 хвилин. Такі короткотривалі затримки – справа звична. І жодного занепокоєння з цього приводу у мене не виникло. Певну прикрість спричинила інша обставина. В залі засідань критично бракувало стільців. Внаслідок цього сісти змогли передусім депутати і ті з присутніх громадян, хто прийшов раніше чи мав поважний вік, і їм поступилися місцем. Багатьом співгромадянам, так само як і мені, довелося простояти до самісінького кінця сесії. Однак прикрість зі стільцями була найменшою з проблем. Більшою стала наступна. На самому початку засідання вельмишановний пан голова Липецької сільської ради Славченко Олексій Миколайович попросив включити до порядку денного питання, яке вразило присутніх. Олексій Миколайович Славченко попросив включити до порядку денного питання про його заяву щодо звільнення з посади голови Липецької сільської ради. Не скажу, що такий крок був абсолютно неочікуваним для мене. Для мене особисто і для багатьох присутніх. Однак одна справа – бути готовим до певного розвитку подій теоретично, а інша – побачити початок цього втілення на практиці. Йдучи 17 лютого 2021 року до сільради, я мав три передбачувані базові сценарії розвитку подій. Події явно пішли по сценарію номер 2. І вже на цьому моменті стало зрозумілим, що розгляд кандидатур на посади старост навряд чи відбудеться. Однак про те, як розглядалось питання щодо старост, іншим разом в одному з наступних відео. Зараз же зауважу, що пропозиція пана голови внести до порядку денного голосування щодо заяви про його відставку не була підтримана депутатами. Більшість, чи як мені здалося, майже всі депутати, активно висловлюючи чи підтримуючи спікерів,
просили Олексія Миколайовича не вносити до порядку денного заяву про звільнення з посади голови. Присутні громадяни так само репліками і шепотінням висловлювали думки, що пану Слабченку не слід вносити заяву щодо звільнення до порядку денного. І зрештою, питання було вирішено таким чином, що заяву до порядку денного включено не було. Таке рішення до певної міри задовольнило і почасти заспокоїло всіх присутніх. Однак було зрозуміло, що такий початок роботи сесії не обіцяє подальшого спокійного її перебігу. Крім того, Олексій Миколайович Слабченко не пояснив причин такого свого кроку. І хоча про причини можна з високим ступенем ймовірності здогадуватись, це відео не є місцем для здогадів. Воно фіксує факти і почасти мої враження від подій. Отже, після вирішення питання щодо заяви шановного пана голови, сесія продовжилась. Про те, що і як відбувалось далі, в одному з наступних відео. Дякую за увагу. Далі буде.